Белкин Юрий, я студент факультета информационных технологий, учусь на специальности информационной системы и технологии. Данное учебное заведение выбрал в связи с высоким уровнем образования и высококвалифицированными специалистами. Учебным процессом очень доволен и очарован. Очень нравится подход студенческого совета к организации культурно-массовых мероприятий, таких как визитка первокурсника, мистер и миссис Дуд, а также Лига смеха. В придачу у нас проводятся тематические вечеринки, вечернее кино. Я Чорна Валентина Миколаївна, закінчила навчання у Державному університеті телекомунікацій, факультету інформаційних технологій. Здобула рівень кваліфікації, науковий співробітник, інженер електрозв'язку. Після закінчення залишилась працювати на кафедрі інформаційних систем та технологій на посаді асистента. Кафедра інформаційних систем та технологій готує професіоналів в області обчислювальних систем, розробників обчислювальних систем, технічного фахівця в області інформаційних систем та технологій, техніка-програміста. Випускники спеціальності 126 інформаційних систем та технологій працюють в будь-якій з галузі, яка пов'язана з IT-сферою. Такі фахівці необхідні в державних і комерційних організаціях. Робота може бути віддаленою, а за умови високого професіоналізму реально влаштуватись не тільки в вітчизняну, а й в зарубіжну компанію. Запрошую всіх на навчання до Державного університету телекомунікацій, хто бажає здобути якісну освіту в сфері IT, на кафедру інформаційних систем та технологій.